Я щось не бачу. Не бачу я класних помідорів. О, рибка. Люди беруть рибку. Рибка, рибка. Нектаріни такі класні. Морква. Виноград. У нас сусіди такі класні люди. Пригостили нас трішечки нам виноградика дали. Невеличку таку вазочку. А він такий смачний, знаєте, такий внутрі скользкий. Ой, клас. Виноград, кішмиш. Кардинал супер сладенький. Не переживайте, Ріта вернеться, прийде на свою точку. Не переживайте.